It's special Polish welcome. You can do that. Kill him. А, ми в цьому відео хотіли просто показати вам людину, яка нас хостила останні півтори доби. І розумієш? What he said. Yeah. And say thanks to Tomek from Tichy Poland, our friend who couch surfed with us in Kyiv and who we visited now for this cool stop on our route. Yeah. So we welcome you to Ukraine again anytime. And you are welcome also anytime. Thank you, man. Thanks. Go back to bed. Oh, yeah. Але правдиве. Ну, але з пані мами поведення, понеже чекаємо хіба ілі 3 минути. Ну, то файне. А мовлю, візьме вас там на вилотовку, там є більше, бо так то ще вончом там втеди Міколов, Тихий Гувна і Тихий Та. Там можете більше щось. Супер, супер. Подорожуємо від України до Скоції. Ну? І фільмуємо відео. Та пані. Нема проблем. Толік, тебе не видно за рюкзаками. Як пані має ім'я? Олександра. Олександра. Я єстем Антон, а то Толік. Вітам. І де пані подорожувала стопом? Я була молода, не? То, бо то в харцерстві була, не? Ну, і тепер не є така стара. О, 40-ка в тим року. Aha. Jak biorę autostopowicza, to zawsze mu na sam koniec mówię. On dziękuję co wiemy za to. Jak będziesz kiedyś autem, to też będziesz stawał. Mm. Także po dokładnie, prostu. Dokładnie. No to jest. Jedę przez las. O, ще тільки 8:59, а ми вже зловили машину з Тихих, і оця файна паня нас вивозить за Кобюр. І далі прямо на автостраду номер 1, яка йде ближче до Чехії. Стопника. Про комфорт автостоперів? Так, в даному випадку. Ну, ще зараз тупо офігенно, я сижу під кущиком в тіні, під срачничку. З нами наші рюкзачки охеренні, в яких все поховано, які обережно стоять, відчинені. До речі, наші рюкзачки проспонсорували Гаргано. То я собі купив минулого разу, коли їхав до Праги, то 2 роки тому. А цей нам на подорож подарував магазин київський. І комфорт автостопів залежить, власне, від самих автостопів. Тобто, якщо ти хочеш, щоб тобі було комфортно, то буде комфортно. А якщо ні, то, ну, вибачаю, що то, якби, чисто твої проблеми. Якщо щоб було комфортно, то сиди собі в готелі. А тут тільки хардкор, це класно. О. Треба записати водій. Отже, 10:26. Ми їдемо майже до Б'єльсько-Б'явої. І в той час, як всі майже машини попередні були дуже тісні, треба було тримати рюкзаки на колінах. Ця машина тут претендує на звання самого просторого райду. Що дивіться, такий сидить собі, коротше, один. І ще 8 місць вільних, так? Да? Ось, так що файно. Дивись, Толік, ми їмо реально, як там написано. Типу, з'їдаєш бутерброд з ковбаскою, і тобі ще яблуко дають. Да? І банки яблука. Ну, він тримає, написано яблуко gratis. Зараз я теж доїм і дістану собі яблуко gratis. Ще по одній, доб'ємо хліб. Давай. Ви з України обидвоє, так? Так, з Києва. З Києва, о, ченю. Курва, а, до Києва то ще хотіли приїхати завжди. Я слухаю, що Київ файне місто. Таке файне, що їжджу по цьому світі. Дуже файне місто. У нас конт є стеч, як ще називаєте? Єстечми тут, коли Зєшеніце? Там казав. Патриція Барчик. Чеховіце, дідіце, Матеуш, Кора. Ага. Подвозилишми вас, так, згадайте. Запаліще стопу. Дякуємо. Прошу бардзо. Дякуємо. Робив тобі дача. Мобільки, вам двох автостопів з України, я тут десь на Прагу Острава. Як тут ж ма місце, то зоставлю їх на БП. Чи границе.
11:50. Ми за 2 кілометри від польсько-чеського кордону. Їдемо з дистриб'ютором Pepsi. Ось ми вже на чешсько-польському кордоні. Дістали чешські гроші і нам водій дав 2 пляшки води. Каже, все одно пити захоче. Добре, що не Pepsi дав. Та мало, може і Pepsi було б непогано теж. От, то зараз будемо їхати в Прагу, начебто все йде добре. Люди посміхаються, люди завжди бажають щастя, якоїсь удачі. І кохання. Кохання. Допомагають як можуть. То, ну, Прагу. Мені подобається цей пілборд позаду тебе. Прикольний польсько-чеський кордон. Давай ще раз чеську. Значить так, добрий день. Добрий день. Чи ви їдете до Брно? Голландський. Та я зараз поперекладаю трохи. This outside of Brno, man. Of? What? Where you wanna go? Ah, you want to go to Vienna? No, to Prague. Prague. Yeah, so Brno is the easiest to go. Call. Let's type Brno. There we have a conference. Where? In Prague. Edinburgh. Edinburgh. Yeah, and we are going there Scotland. By hitchhiking. To Scotland? Yes. Okay. I have so many inputs. Yeah, yeah. I don't remember also names. I don't remember your name. No, never mind. Yeah. We remember you. We remember yours. Well, I'm George. George. George, okay. I am Tola. I already forgot it. Okay. I'm Anton. Easy. Cool. I win. He always win with the name. Bastards. I will note. Send it. They exist for our website. So this is where all the videos are. And all the videos. Videos from our trip. From the... With the pictures, with blogs. Okay, not many videos of me, please. Okay. Таке морозиво в Чехії тут продають. Для мене так якось дуже непомітно. Пробігло кілометрів 200, поки ми їхали від кордону. Чувак офігенно кльовий, насправді. Так, тобто Толік з водієм так щось заговорились англійською, а я взагалі випав з цієї розмови. От. Але дуже приємно, що ми об'їхали купу там всяких розв'язок незрозумілих. Ну. Тепер, власне, під Брно. Тут прямий кідок до Праги. Ну він причому ще так каже, ну, це зовсім мені не по дорозі, ну окей, я вас підкину, типу, пофіг. Перший австрієць, якого я взагалі... Ну він грек, просто живе в Австрії. Ну так, ну машина з австрійськими номерами. Так, давай хавати. Бля, воно вже тане, чувак, давай хавати. Блін, дивись, ваще... Так, дивись, там в тривичці, я пішов би ліг, може, навіть, але... Ми навіть рюкзаки поставили на картонку. Що, зерно смакує? Соціальна захищеність. Що там далі, не пам'ятаєш? Пам'ятаю. Толік уже перевіряв, як там спати буде. На виїзді? Так, да, там на виїзді можна постояти зі знаком, але ми так зрозуміли, чеські традиції не передбачають взяття автостопників. Варіант 2 – травити водіїв тут або ходити по стоянці. Uh-huh. Ну і варіант 3 – це у нас, коли вже закінчиться час, то о 9 йти до телекабінників і проситись до них направо. Просите, пожалуйста. А вы не едете в Прагу случайно? Нет. А куда? Из места. Давай тут ловим. Тут травим. Давай.
не хочу поки особливо коментувати, але скажу, як є. Короче, від Чехії лишилось враження, що спочатку нас підвіз греко-австрієць, а тепер везе поляк. І, ну, і виручили нас в цьому моменті тільки знання польської мови, де ми підійшли до такої компанії з 5 поляків і дуже файно так мило поговорили. Ну і в результаті їдемо тут, де, в принципі, не можна їхати, тому що є тільки сидіння для Толіка, а для мене нема. Але так чи інакше їдемо, і це головне. От, чувак запропонував, що якщо що, то їдемо, але якщо буде штраф, то ми платимо. Ну, так трішечок почався, мені подобається. Да, Толік? Вообще круто. Так, так що чеські кілометри, вони все рівно не такі страшні. Дякую дуже. Не на справі. Ну, то поляці, в смысле, нам допомагають. Тобі ще раз допомагаєш. Доброї дороги. Доброї дороги. Нара. Стоїмо ми, значить, десь в Чехії, взагалі якось не валить з машинами. Ну і сиджу я тут, чекаю чергову машину, бо як бачите, їх не дуже тут. То під'їжджає якась, у мужика відчиняється багажник, я до нього підбігаю. День добрий, чи їдете на Прагу? Їду. Закриваю багажник, сідаю і звалив зараза. Ну, хто таке робить? Ну, все-таки, ну, чеські водії, будь ласка, давайте, ну, якось по-людськи зупинятись, довіряти людям, а? Ребята! Кохання спасе світ! Запалив цю шампанку. Все, давай! Короче, стаються такі моменти, коли процес автостопу більше нагадує брутфорс. Тобто, ти думаєш над якимись ще новими ідеями. І... не знаю, способами знайти машину, які можна застосувати, але її немає більше. А ця заправка більше тепер нагадує фільм «Я легенда» або там «Лонгольєри». Ти так не розказав. Перепрошую, мовлю пані по-польську. Хіба. Ні, я ще не зля... А там в туалеті є така вода, є шланг, чи то вода питна? Є питна, але і так і венку питна. Прошу? Всюди питна, всюди питна. Всюди питна. А, добре. Дякую. З заправки десь посеред Чехії це були Антон, Толік і наш проект Untrainian.com. Спонсором котрого є магазин Dorgany.com. Якщо вам сподобався наш проект або це відео, ви можете пожертвувати на сторінці JustGiver на користь школи-інтернату в Мостищі. То наразі на добраніч. Ми йдемо в ліс спати, а пан такого побачити. Слухай, піти спать в ліс біля заправки, я excited. Так, зараз там через забори будемо їздити. Це ідея, яка не була реалізована ще з минулого літа. Коли пам'ятаєш, ми до речі, з Польщі. Біля Познані хотілося. Так. Давай. Давай перший саундчек. Наскільки там шумно.